майже щотижня ми маємо ось такі випадки, коли люди втрачають кошти з кредитних, зарплатних карток. Ну, у принципі, частково і є певна вина їхня. Зараз, на даний момент, вони мені насчитали. Я і письма до них писав, щоб поки не считали. Ну, поки йде до судове слідство, щоб не считали цю пеню. На даний момент зараз в мене 31,5 тисячі. Якщо буде в ході розслідування встановлено, що розголос персональних даних стався дійсно не з вини клієнтів банку, після рішення суду клієнтам будуть відшкодовані збитки за рахунок шахраїв. Як не потрапити у боргову яму, якщо ти не витратив жодної копійки? Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проект, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. В 2014 році, верніше, я попав на групу, я після інсульту, і мені дали групу. І так як в Приватбанку я рік, спочатку рік карточка в мене одна була на пенсійний, а тоді рік пройшов, мені дали другу карточку, зміняли карточку і до неї дали мені кредитку. Я тою кредиткою певний час не користувався, але потім я її таке з трудностями фінансовими, і так бувало час від часу, то продукти, то побутову хімію, більше я ніяких кредитів в них в Приватбанку не брав. І в 2014 році, в січні, 18 січня, до мене зателефонували днем співробітники банку, як оказалось, то не співробітники банку. І що саме цікаво, вони представилися не фамілію мою, ім'я по батькові, а тільки, так як от представляються працівники банку. Бо зрозуміли, що молодий, напевне, що щось запідозрив. Связь була погана. Але вже з того я вже тоді зрозумів, що связь погана, через то була, що вони глушили, щоб я не зрозумів, добре, що вони мене питаються. Ну, так як я з ними не стів спілкуватися, вони тоді прислали мені раз смс-ку, попросили, щоб я їм сказав смс-ку, потім ще дві смс-ки прислали. Я їм сказав, що я завтра буду в банку і ми це все рішимо. І як назло, в мене, виходить, сів телефон. Це було десь години, 3 дні, може 4. І вже ввечері я приїхав додому, це було десь годин 6, 7, може. У мене, виходить, я дзвонити, я нікуди зарадив телефон, нікуди я не можу зателефонувати. Рано приїхав в Київстар, розблокував сімку, кажуть, що у вас десь є кредитка чи пенсійна, чи... От є, значить, в той банк, де ви знаходитесь. Я прийшов в той банк. Оказується, в мене ночі, ввечері перекинули в Дніпропетровськ чи в Донецьк 7,5 тисяч з трьома платежами. І от на цьому кінець в міліції кажуть, що розбираються справою, дійшло діло до прокуратури, в прокуратурі ніхто, оказується, що міліція цією справою, слідчі не займалися, ніяких відомостей про це нема. Що мені заблокували сім-карту, як знімали, нічого немає. І от мене зараз, на даний момент, вони мені насчитали. Я і письма до них писав, щоб поки не считали. Ну, поки йде до судове слідство, щоб не считали цю пеню. На даний момент зараз в мене 31,5 тисяча. Наскільки я зрозумів, до нього зателефонували, представились працівником банку чи службою безпеки банку, і він видав за телефоном чи будь-яким іншим чином свої персональні дані, тобто персональні дані своєї картки. Це був або пін-код, або термін дії картки, або CVV-номер, CVV-код зі звороту картки. Після цього вже шахраї, звичайно, заволодівши цими даними, перевели гроші. Але тут в будь-якому разі треба довести, що це розголос цих персональних даних стався не з вини клієнта. Приватбанк намагається йти на зустріч позичальникам, на зустріч власним клієнтам у будь-яких ситуаціях. У нас діють програми реструктуризації боргів за кредитами. Тому будь-який клієнт банку може звернутися до банку з проханням про реструктуризацію. Банк розгляне прохання і, скоріш за все, будуть надані більш зручні умови погашення боргів.
Ну, на жаль, сьогодні ще такий вид злочину саме цього шахрайства дуже поширений. Майже щотижня ми маємо ось такі випадки, коли люди втрачають кошти з кредитних, зарплатних карток. Ну, в принципі, частково і є певна вина їхня, тому що дуже часто і ми, і банківські працівники звертаємося з інформацією про те, що банківський працівник і будь-хто, хто телефонує, він ніколи не буде запитувати, який пін-код до картки, випитувати будь-яку персональну інформацію. В таких ситуаціях ми радимо, навіть якщо людина щось продає в інтернеті, вона хоче, щоб кошти переховали на її картку, ніколи не давати в оголошенні той номер телефону, який є фінансовим, тобто прив'язаний до банківської картки. Тому що це вже перший крок до того, щоб стати жертвою шахраїв. Якщо в людини є номер банківської картки, якщо є номер телефону, декілька маніпуляцій, і шахрай може дуже легко заволодіти коштами і зняти всі кошти є на картці. Коли це зарплата, це одне питання, а коли це кредитна картка, і люди потім ще мусять доводити, що це не вони отримали цей кредит, або сплачувати великі відсотки за кредитом, це вже зовсім інша ситуація. А скажіть, як, на вашу думку, уникнути, щоб шахраї не поцупили там якусь суму з кредитки, з зарплатної картки? От, можливо, якісь елементарні речі, на які ми закриваємо очі і стаємо такими безпечними? Ну, перша елементарна річ – ніколи не тримати пін-код картки поруч з карткою. Не записувати на картці, навіть у гаманці поруч не носити. Краще записати десь в надійному місці і тримати. Це на випадок, якщо станеться крадіжка, то тоді особа не зможе зняти ці кошти з картки. Друге, це знову ж таки, якщо ви продаєте чи купуєте якусь річ і хочете отримати гроші на картку, в жодному випадку не давати той номер телефону, який пов'язаний з банківською карткою. Краще придбати окремий стартовий пакет і повідомляти цей номер продавцю або покупцю. Це другий дуже важливий момент. Ну і третє, звичайно, коли вам вже телефонують і починають розповідати, що вашій картці загрожує там якась небезпека, хтось намагається забрати ваші кошти, зняти, повідомте, будь ласка, пін-код, це вже має насторожити. Не потрібно вживати жодних заходів, одразу класти слухавку і телефонувати до банку. На банківській картці завжди є номер телефону гарячої лінії, і там можна перевірити будь-яку інформацію. Але одразу скажу, що банківський працівник, яка б не існувала там загроза чи, можливо, якісь ситуації, він ніколи не буде запитувати приватну інформацію по телефону. Наразі дуже багато жителів області стають жертвами різноманітних шахрайських схем. Так, шахраї щоденно вигадують нові історії, аби дізнатись конфіденційні дані, тобто персональні дані про банківські картки подолян. Насправді, досить часто стається так, що жителі області або просто громадяни збирають гроші на лікування. Наприклад, для себе, чи для своїх знайомих, чи збирають на волонтерські потреби кошти. Для цього вони викладають фотографії своїх карток у Фейсбук з повідомленнями про допомогу. І досить часто поряд з фотографіями карток є і номери телефонів. Так шахраї і дізнаються номери телефонів, потім вони телефонують на ці номери, запитують, чи дійсно ця картка належить вам, і, втершись в довіру, випитують персональні дані. Що мається на увазі під персональними даними? Це термін дії картки, пін-код картки або CVV-код картки, який знаходиться на звороті, на зворотній стороні картки. Щоб не стати жертвами шахраїв, потрібно пам'ятати, насправді, що банківські працівники ніколи не телефонують до клієнтів та не вимагають жодних персональних даних по телефону. Тобто, якщо до вас подзвонили, представились банківським працівником і попросили надіслати смс-ку чи назвати пін-код картки, CVV-номер картки або термін дії картки, то це в будь-якому разі не банківські працівники, це шахраї. Потрібно одразу звертатись або до поліції і в Служби безпеки банку. Якщо ви вже стали жертвами шахраїв, то потрібно одразу перетелефонувати на гарячу лінію Приватбанку 3700 та повідомити, що у вас викрали чи заволоділи вашими персональними даними. Після цього картка, звичайно, буде заблокована. Також треба одразу звертатись до поліції, звичайно, щоб розпочиналось розслідування, так? Відкрито було кримінальне провадження. Після того
як розпочнеться розслідування, буде відкрите кримінальне провадження. Якщо буде в ході розслідування встановлено, що розголос персональних даних стався дійсно не з вини клієнтів банку, після рішення суду клієнтам будуть відшкодовані збитки за рахунок шахраїв. Також є кілька простих порад, що треба робити, щоб не стати жертвами шахраїв. Потрібно завжди встановлювати пін-код з тих цифр, які йдуть не поруч на клавіатурі, а які йдуть випадковим чином. Також не варто викладати фотографії карток, банківських карток або кредитних карток в соціальні мережі, наприклад, в інтернет. Також в жодному разі не можна передавати свої персональні дані по телефону або смс-ками на прохання начебто працівників банку. Хочу сказати, що дійсно от ми маємо такий досвід, коли люди, які звертаються на заявами про шахрайство, вони обізнані, так, вони там інколи кажуть, так, я вчора читав про це в газеті, але ніколи не думав, що станеться таке зі мною. Тобто ось такий фактор трошки безпечності, що це може статися з кимось іншим, а не зі мною. Ще один такий фактор, що люди завжди охоче вислуховують інформацію, пов'язану з тим, що щось можна отримати за знижкою, отримати якісь бонуси. Ну і, звичайно, шахраї, вони все-таки десь трошки психологи, вони знають, в який момент підійти, як, що сказати, як тримати постійний контакт з людиною, щоб вона не встигла перевірити інформацію. І таким чином люди стають, на жаль, жертвами. Я вважаю, що все-таки потрібно в будь-якій ситуації зробити паузу, бодай на декілька секунд, щоб можна було обдумати ситуацію і тверезо мислити. Це вже запорука того, що можна уникнути ж таких шахрайських схем. Тішить, що звертаються такі люди, які дзвонять просто на 102 і кажуть, що от щойно мені телефонували, казали, наприклад, там, що я виграв автомобіль, але це є неправда, там, зверніть, будь ласка, на увагу, що ось такі шахраї з'явилися, або ще якісь інші ситуації. Кількість таких дзвінків вже наразі більше, і тішить, що люди все-таки починають розуміти ці шахрайські схеми і дослуховуються до наших порад. А на сьогодні все. І пам'ятайте, шахраї поруч.